Друзі, я хочу зараз з вами на цьому відео розглянути стильні еспадрилі для дівчинки від бренду H&M. Вони мають цікаву комбінацію кольорів, виготовлені з текстилю та поліуретану. Фіксують ніжку добре, всередині слід стильною устілкою. Такі еспадрилі є дуже зручними та практичними. Також вони чудово доповнюють образ вашої дівчинки. Тому, якщо вони вам сподобались, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині ilovemoney.com.ua. Для того, щоб не помилитись з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, приємних покупок у нашому магазині.